Черкаське сміттєзвалище ніяк не поділять міські владці та підприємство «Орендар полігона». Черговий судовий процес днями завершився у столиці. Його виграла Черкаська міська рада. Чиновники поспішили заявити, у справі 10-річної давнини можна ставити крапку, а земля під полігоном твердих побутових відходів, мовляв, тепер у власності міста. Та поки у владних кабінетах виношують плани щодо упорядкування сміттєзвалища, його нинішні орендарі готують чергову касацію до суду і запевняють, боротьба за територію триває. Олена Берестенко продовжить. У полоні смороду та непотребу не доведеться жити черкащанам. Принаймні, таке їм обіцяють владці. Мовляв, мають на руках рішення Київського апеляційного суду, а той задовольнив скаргу Черкаської міськради. Тепер полігон поблизу Руської Поляни приведуть до пуття. Територію обгородять та прокультивують. Буде просто такий земляний горб, на якому буде рости трава. І там будуть кілька труб. Через дегазаційні труби, через які буде виходити метан, який утворюється. Про те, що полігон вже у підпорядкуванні міста, підприємство «Орендар» ні сном, ні духом. Там не коментують ситуацію, поки не мають рішення на руках. Його вже найближчим часом обіцяють оскаржити. Ми не коментуємо поки, але дійсно ми ж будемо боротися як. Борються за сміттєзвалище не лише чиновники з підприємцями, а й екологи. Ті з року в рік твердять, як не знайти альтернативу полігону, область потоне у смітті. Бо його на Черкащині вже більше 7 мільйонів тонн. Воно вбиває і довкілля, і людей. Щонайменше це неприємний запах, звичайно, розмноження комах, які можуть бути переносниками того, що може бути в цій органіці. А це різні захворювання людини і тварин. Будувати сміттєпереробний завод у Черкасах, як те напередодні пообіцяв і губернатор Сергій Тулуб, у мерії не збираються, бо об'єкт, кажуть, буде збитковим. Мої економічні розрахунки не дають ефективності такого виду діяльності. Але, можливо, є якісь нові технології, більш поглибленої переробки твердих побутових відходів. Це треба додатково вивчати. А поки екологи б'ють на сполох, а владці підприємці судяться, сміття на полігоні з дня на день лише прибуває. Олена Берестенко, Віктор Наточий, Віка новини.